Стаття 21 Закону України про військову поліцію. Особливості застосування вогнепальної зброї. Військовослужбовець військової поліції має право застосовувати вогнепальну зброю без попередження у випадках, передбачених Законом України про національну поліцію, а також у разі реальної загрози життю і безпеці людини під час виконання службових завдань у районі ведення бойових дій. Саме захищати людину. Стаття 22 закону про військову поліцію, застосування озброєння та бойової техніки. Озброєння та бойова техніка застосовуються військовослужбовцями військової поліції для протидії диверсійним проявам та припинення спроб вчинення терористичних актів на військових об'єктах у військових частинах, що загрожують знищенням, пошкодженням чи втратою державного майна, загрожують життю і здоров'ю військовослужбовців військової поліції чи інших осіб для відбиття збройного нападу на військові об'єкти військової частини, військові транспортні засоби, у тому числі з використанням броньованої техніки, транспортних засобів, а також звільнення їх у разі захоплення, захисту державного майна, його звільнення в разі захоплення озброєними особами чи з використанням броньованої техніки та або транспортних засобів, а також його розблокування, звільнення заручників, захоплених на території військових об'єктів, військових частин, озброєними особами чи з використанням броньованої техніки, транспортних засобів. Припинення злочину, який вчиняється із застосуванням вогнепальної зброї, озброєння броньованої техніки, транспортних засобів, що реально загрожує життю чи здоров'ю військовослужбовців, військової поліції чи інших осіб, зупинки броньованої техніки, транспортних засобів під час забезпечення дотримання особливого режиму в'їзду-виїзду, обмеження свободи пересування осіб руху, транспортних засобів, територію, де введено воєнний або надзвичайний стан, або в районі проведення антитерористичної операції, якої немає, або під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, стримування і відсічі збройної агресії, якщо водій-механік відмовляється виконати законну вимогу зупинитися. Для усунення реальної загрози життю і безпеці людини під час виконання службових завдань у районі ведення воєнних дій. Тобто військова поліція повинна захищати у разі загрози життю і безпеці людини або під час здійснення заходів і забезпечення національної безпеки і оборони, стримування відсічі збройної агресії. Забороняється застосовувати і використовувати озброєння та бойову техніку в місцях, де може бути завдано шкоди іншим особам, крім випадків, якщо небезпека за таких обставин не могла бути усунута іншими засобами, а заподіяна шкода є значною меншою, ніж відвернена. Саме так. Якщо тобі потрібна юридична консультація, а вона тобі потрібна, з будь-яких норм права це коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності ваших запитань. Викид і статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридичний захист в сфері військового права стосовно ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень. Неправовий захист у темі військового права та ТЦК та СП
700 гривень. Також мене замовляє витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента. Заповнення позовної заяви в суд – 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд – 1000 гривень. Я надаю також консультації з кримінального права процесу. Це коштує від 100 до 300 доларів США в залежності від складності вашої кримінальної справи та кримінального пробачення. Також я надаю юридичні консультації в сфері податкового права, як водити автомобіль та бізнес у статусі людини. Я надаю юридичні консультації з усіх норм права в будь-яких країнах світу. Звертайся. Тобі це потрібно. Обов'язково підпишись на мій YouTube-канал, Telegram-канал. Якщо ти ультраправий, ти підпишись на мій обов'язково телеграм-націоналістичний канал ОНК. Детальніше в шапці профілю цього відео. Також роби донати. Завдяки вашим донатам розвивається мій канал. Дякую шановним українцям, які за кордоном і в Україні роблять мені регулярні донати. Дякую вам, шановні підписники і непідписники, які роблять мені донати. Разом доб'ємо до 10 тисяч підписників, а потім до мільйона. Разом ми будуємо з вами правову країну. Ми разом з вами боремося проти несправедливості, яка сьогодні існує. Проти антиконституційних дій, які сьогодні нам влаштували силові структури Республіки Україна. Також, як я оцінюю їх діяльність? Це порушення статті 17 частини 4 Конституції України, це стаття 109 частина 1, стаття 111, це для них, хто порушує, хто незаконно затримує, цивільне. Саме так. І вони будуть відповідати. Стаття 113, диверсія. Стаття 111-1. Колабораційна діяльність. Тому, якщо ти ультраправий звичайний українець, хочеш знати більше, як захистити свої права і свободу, обов'язково підпишись на цей YouTube-канал. Поширюй моє відео у усіх соцмережах. Також підпишись на мої соцмережі в описі до цього відео. Жми кнопку «Спонсорство» – «Спонсорувати». Тут обговорюється дуже важливе питання – справа. Та інші питання – правові і неправові – стосовно юридичної тематики і неюридичної тематики.